ти живий? Щось відбувається, щось наближається. Попереду випробування. Я знайшла там чоловіка. Він не дихає, але живий. Це може бути Бог. Хто ти? Не знаю. Ти воїн, Радузе. На тебе чекають великі випробування. Мій спадкоємець Муймир. Батько не каже тобі правди. Ти наполовину авар, Радузе. Ти сильніша, ніж гадаєш. Все життя не даєш мені спокою. За що? Я втратив пам'ять і нічого не знаю. Поки не згадаю, хто я, зостанусь тут. Ховайтеся! Авари! У тебе є план? У неї є. Благаю, допоможи мені цього разу. Що це? Стріляй! Ти не схожий на нас. Ти точно не слов'янин.